Все, да... Все, ты выключи двое. Мы хотим покататься. Ух, мотоцикл серьезный, поломана сидушка. Ой, серьезный мотоцикл. Ти що, ти теж шумахер? Такі, як ото в центрі літають льотчики. Пік-пік, ти повернув, да? Ого, мотоцикл на козочку стає, да, ти що? Серйозний ти хлопець. Ого. Вона, Саня сказав пока. Да, Саня 10 разів каже пока і приїжджає. Сказав, що заболів. Та то Саня заболів, соплі в Сані. Соплі в Сані. Ой, ти що. У мене на вулиці. Нихуя. Так, квадроцикл. На. У нас ще нема квадроцикла. Немає, він ще малий. Каже, ще малий. Да, для квадроцикла треба такі беки трошки зображати. Ой, ти що, у тебе такий мотоцикл, супер. Да, вум, звісно, вум. Ой, Боже, та чорний ходить, мамку свою шукає. Провалюєшся? Да ти що, байкер, ти настоящий байкер. Я настоящий байкер, у мене вообще наоборот, електронний. Тільки на електронний спеціальний акумулятор, у мене є. Ух, який тебе мотоцикл, вау. Да?